Доброго вечора. Це випуск новин на UA Буковина і у студії з вами Максим Калінчук. Олексій Каспрук підписав розпорядження про звільнення з посади головного лікаря пологового будинку номер 1 Дмитра Манчуленка. Про це міський голова заявив на брифінгу. Закликаю його прийти, його отримати це розпорядження, не ховатись. Можливо, хороший лікар, але як керівник він не відповідає сьогоднішнім реаліям. Не може керувати установою людина, яка в конфлікті з колективом, в конфлікті з пацієнтами, в конфлікті з міською владою, в конфлікті з роботодавцем. Нагадаємо, після того, як Дмитро Манчуленко намагався звільнити свого заступника Владислава Гошовського, на сайті міської ради зареєстрували петицію, аби його звільнили за перевищення службових повноважень. Депутати її підтримали. Тоді нам у коментарі Дмитро Манчуленко сказав, що наказ видав, керуючись тим, що у єдиному державному класифікаторі немає посади, займаної Владиславом Гошовським. Комісія, яка провела службове розслідування, радила секретарю міської ради Василю Продану звільнити Дмитра Манчуленка. Втім, йому дали догану. Відтоді нам жодного разу не вдалося знайти лікаря на робочому місці, аби отримати коментар. На наші дзвінки також не відповідав. У січні депутати проголосували за реорганізацію пологового будинку номер 1 у некомерційне комунальне підприємство, а відтак керівника медичної установи мали призначити за конкурсом. Ініціативна група чернівчанок протягом 2 місяців приходила на сесію міської ради, поки лікарю не видали попередження про припинення з ним трудових відносин. Олексій Каспрук вже звільняв Дмитра Манчуленка з займаної посади. Влітку 2017 року головний лікар поновився на посаді через суд. Сергія Обшанського призначили керівником управління контролю за благоустроєм Чернівецької міської ради. Про це повідомив на брифінгу мер Олексій Каспрук. Кушнірик Ярослав Денисович, переведена у нас була вакансія, начальник відділу розвитку територій, буде займатися великими проектами. З останніх це у нас починається проект з німецькою стороною по наведенню ладу з вивезенням і утилізацією сміття. Відповідно, звільнилося місце начальника управління благоустрою. Сергій Валерійович Обшанський вертається на роботу. Сергій Обшанський очолював інспекцію з благоустрою 4 роки. В грудні минулого року міська рада ліквідувала інспекцію, утворивши управління з благоустрою. В травні цього року Сергій Обшанський брав участь у конкурсі на посаду керівника управління. Тоді переміг Ярослав Кушнірик, а кандидатуру Обшанського зарахували до кадрового резерву. Управління освіти Чернівецької міської ради придбає меблі для нової української школи майже на 5 мільйонів гривень. Закуплять 3074 парти, їх вистачить на усі школи міста. За умовами договору постачальник має доставити меблі до 1 жовтня. Управління освіти оголосило тендер у травні. Договір укладуть з чернівецькою компанією «Техноінвест». Компанія зареєстрована у 2003 році, у 2018-му вже постачала меблі для чернівецьких шкіл. Ця десь складність чи особливість цього тендера в тому, що це так звана міжнародна закупівля, міжнародні торги. Сума перевищує ту вартість послуг, робіт, яка передбачається законодавством, тобто це майже більше 170 тисяч євро. Так, які повністю відповідають всім міністерським вимогам, вони регульовані по висоті, по нахилу, по куту нахилу, тобто сучасні, гарні, нові меблі. Аванс постачальнику управління не платитиме, розраховуватись буде за кожну привезену партію парт. 2 мільйони з копійками – це є субвенція державного бюджету, і майже 3 мільйони гривень виділяє міський бюджет. Тобто співфінансування десь таке 45% державний бюджет, 55% міський бюджет. Через прикордонний пункт Нижні Петрівці та Красноїльськ намагалися переправити 8 тисяч пачок цигарок. Щоб зупинити правопорушників, прикордонники зробили кілька попереджувальних пострілів. Про це повідомив начальник прес-служби Чернівецького прикордонного загону Сергій Бровко. Сума оцінки даних тютюнових виробів становить близько 250 000 гривень. Їм вдалося втекти. Тривають заходи щодо їх встановлення і причетності до даної. У 204-му виборчому окрузі з центром у Хотині ще триває підрахунок голосів. Через те, що кількість бюлетенів не співпадає з протоколами, на 4 дільницях голоси перераховують. Результати з 2 дільниць перерахували вчора, а сьогодні перераховують з 441-ї дільниці в селі Ярівка та з 425-ї дільниці в Ломачинцях. Про це нам повідомив голова 204-ї окружної виборчої комісії Сергій Андрійчук. За його словами, сьогодні перерахунок
розрахунок завершать. Наразі опрацювали 99,35% протоколів за партійними списками та 98,71% за кандидата в одномандатному виборчому окрузі. На окрузі лідирує партія «Слуга народу» з 53% голосів виборців та висуванець від цієї партії Валерій Божик – понад 51% голосів. На цьому наш інформаційний випуск завершено. До зустрічі в ефірі.